Пані Ірина – власниця лабрадора Дейзі, гуляють щонайменше двічі на день. Жінка каже, завжди слідкує, щоб її улюблениця не їла нічого з землі, бо знає – це небезпечно. Ми вчили просто команди, що не можна перед цим, тому що всяке може бути, навіть якщо якісь там мишка якась там, ну і чи якась здобич, і вони ж такі полювальники, то не хочеться, щоб потім лікувати якісь інфекції і так далі. Тому заздалегідь просто зразу вчили команду, не можна, та й так, вона тільки до чогось сунеться, така фу, там, чи не можна, і вона зразу розуміє, що не можна, або так само там відтягує трошечки заповідець, бо без повідка дуже рідко гуляємо. Може бути біда, лише за останній тиждень у Хмельницькому потроїли майже десяток собак, двоє з них загинули. Підозрюють, смертоносну речовину розкидають люди, маскують її у харчах. Ми просимо приглядатися до усіх людей, які годують безпритульних тварин. Дивіться довкола, можливо, побачите просто розкидані якісь шматки м'яса, якісь шматки ковбаси. Постарайтеся всі ці продукти зібрати і скинути десь в мусорний, такий в сміттєвий бак, так, щоб вони взагалі були поза доступом і тварин, і птахів. Обов'язково повідомляйте нашу організацію також про такі випадки. Отруєну тварину легко розпізнати. Перші симптоми – порушення координації, судоми, блювання, сильне слиновиділення, втрата свідомості. Тварина втрачає координацію. Тварина завжди, знаєте, отак от вже лежить, і якщо ви бачите, що тварина лежить, важко дихає, в такому трошки, знаєте, напівпритомному стані, в неї є ось такі симптоми, потрібно тварину негайно, просто негайно доставити в ветлікарню. Врятувати такого собаку важко, кажуть ветеринари. Часу зовсім обмаль – 2-3 години від прийому їжі. Закликають власників та й загалом усіх небайдужих мешканців мати при собі вітамін B6 в ампулах. Якщо є симптоми, треба вести внутрішню м'язову з розрахунку 0,5 міліграм на 1 кілограм ваги тварини. Далі швидко у лікарню. Власники привозять тварину. І це вже, як правило, коли вже тварина спожила цей препарат, і це вже пройшло більше години, коли вже неможливо викликати рвоту в тварини. Це тільки стається симптоматична терапія. Тобто це купірувати самі судоми, ну і плюс вводиться антидот. За вбивцю собак громадська організація «Врятуй життя» оголосила грошову нагороду. Втім, за умисне вбивство тварин в українському законодавстві передбачена і кримінальна відповідальність. Якщо це призвело до їх смерті або каліцтва, то на таку особу може бути покладено кримінальну відповідальність, а відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України за даний вид правопорушення передбачено покарання у вигляді обмеження волі на 3 до 3 років або навіть позбавлення волі від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.